Африканська чума вже не стільки хвороба, скільки економічна війна. Її бояться в усьому світі. Африканська чума відома ще з минулого століття. Ця інфекційна хвороба за дуже короткий термін знищує все поголів'я у господарстві. В Україні перший випадок цієї недуги зафіксували ще у 2012 році. З того часу відомо про 249 випадків захворювання, половина з них від початку цього року. Фахівці обговорили, як застерегти від епідемії буковинських свиней, адже недуга вирує поруч на Закарпатті. Зараз ми обговорюємо всі питання і заходи проводимо щодо недопущення вірусу африканської чуми свиней на території Чернівецької області. Держпродспоживслужба проводить профілактичні роботи, перевіряє ферми і підприємства. Проте Олександр Олександрюк зауважує, крім домашніх свиней, чуму можуть підхопити і дикі кабани. В лісах прийнято рішення про те, що провести вибірковий відстріл у лісових угіддях і дослідити на наявність вірусу африканської чуми свиней. Ми сьогодні зібрали нараду щодо з користувачами угідь. Я думаю, що через тиждень ми вже можемо отримати вказані дозвола і зможемо моніторити ситуацію щодо вказаного захворювання і зможемо відбирати патматеріал. Люди і далі можуть вирощувати свиней, потрібно лише дотримуватися санітарних норм, каже фахівець. Не згодовувати в першу чергу невідомі корми, також не згодовувати свиням відходи зі столу, тобто ковбасні вироби, сало, шинку, ні в якому разі не можна згодовувати, не запускати чужих людей на свої обійстя до свиней, до свиногосподарств. На території Чернівецької області до цього зафіксували два випадки африканської чуми. Раніше фермеру з Новоселицького району довелося пустити під ніж 1600 свиней. У нас було два випадки африканської чуми свиней. Це у 2016 році в Новоселицькому районі, фермерське господарство Довжок, і вже у 2016 році було два випадки загибелі диких кабанів в Сокирянському районі. Продавці на одному з міських ринків чуми не бояться. Кажуть, хвороба їхнім тваринам не загрожує, люди купують м'ясо завжди. Люди все одно купляють. Саме найдешевше – це м'ясо. Йдіть візьміть сосиски, скільки вони стоять, порівняти. 100 гривень, а м'ясо – 120 гривень. Різниця є? У магазині така 160, у нас 130. Це що, дорого? Все це піднімає, це все підняло. Ми не можемо брати дешевше. Все вверх і вверх, кожен день. Мар'яна Боднарюк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.